Не вистачає рук для роботи? Візьміть додаткові. Такі розробили в Японії. Керувати ними можна за допомогою ніг. Щоправда, це не так уже й легко, тож винахіди ще вдосконалюватимуть. На що здатні зайві руки, розкаже Віталія Кушмарук. Спеціально для людей, які хочуть встигати вдвічі більше, вчені з Токійського університету розробили ще одну пару рук. Щоправда, насолоджуватися додатковими можливостями можна буде лише сидячи. Новими руками потрібно керувати за допомогою ніг. Самі електронні кінцівки вішують на плечі, як ранець, а от датчики керування ними кріплять до колін та стіп. У нас є набір датчиків, прикріплених до кожної стопи, і він визначає положення, орієнтує у просторі та слідкує за рухами пальців. Тому, коли користувач перемістить ногу, рука синхронно повторить те ж саме. За допомогою роботи рук можна також тримати та переміщувати різні предмети. Для цього потрібно лише ворухнути пальцями ніг. Цікаво, що електронна долоня оснащена спеціальними датчиками, які налагоджують тактичний зв'язок із об'єктом. Тому людина стопою відчуває на дотик його властивості. Людині завжди потрібні додаткові руки, тому їх можна використовувати як у домашньому господарстві, так і на більш професійному рівні. Наприклад, налагоджувати певні деталі, поки робітник зайнятий іншою справою. Ті, хто вже спробували на собі новітній винахід, спантеличені. Кажуть, новим можливостям раді, але керувати електронними кінцівками нелегко. Ти відчуваєш, ніби ці руки оживають, але водночас можеш їх контролювати. Це, звичайно, дуже цікаво, але важко координувати рухи ніг і рук. Виходить не дуже точно. Завдяки своїй функціональності після короткочасних тренувань система дозволить виконувати безліч справ одночасно. Та вчені кажуть, розробляли її не лише для цього. Можливо, через деякий час електронні руки зможуть допомогти тим, хто втратив власні кінцівки. Віталія Кушмарук, новини телеканал «Інтер».